У Пекіні все спокійно. Життя в китайській столиці на тлі вірусної істерії. Погляд українця. Чи вдасться Трампові відмитися? На слуханнях щодо імпічменту чекають на ключового свідка. Вдалий експеримент. На Харківщині сільську амбулаторію живить сонячна черепиця. В ефірі новини підбиваємо перші підсумки дня. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Зранку на сході країни внаслідок ворожого обстрілу поранено одного армійця. Окупанти поновили атаки на обох напрямках, повідомили в штабі. На Луганському російські найманці з мінометів 82-го калібру обстріляли опорні пункти ЗСУ неподалік Новотошківського. На Донецькому вогнем з гранатометів накрили наші позиції поблизу Березового. Напередодні у штабі нарахували 9 ворожих обстрілів, зокрема із заборонених Мінськом важких мінометів. Танки та гаубиці окупантів виявили спостерігачі моніторингової місії ОБСЄ. Про це повідомляє українська сторона спільного центру з контролю та координації. За їхніми даними, безпілотник ОБСЄ помітив ворожу військову техніку за межами спеціально виділених місць для їхнього зберігання. Зокрема, неподалік селища Білого зафіксували 6 гаубиць. Біля селища Голубівки стоїть САУ, а поблизу Новоселівки – танк. Ще півсотні бойових машин помітили на полігонах біля Круглика та Мануїлівки. Сьогодні до Києва з офіційним візитом прибуде держсекретар США Майк Помпео. У п'ятницю в нього запланована зустріч з президентом Володимиром Зеленським, міністрами оборони і закордонних справ. Як заявив Помпео, обговорюватимуть важливі питання європейської безпеки, а ще ситуацію на Донбасі і надання військової допомоги. Візит очільника американського закордонного відомства до України переносили двічі. Востаннє – через загострення між Сполученими Штатами та Іраном на початку січня. У Києві Помпео пробуде до суботи, далі вирушить у турне Східною Європою. Додаткові санкції через анексію Криму запровадили Сполучені Штати. До чорного списку Мінфіну США потрапили ще 7 посадовців та компанія, що забезпечує залізничне сполучення між Росією та окупованим півостровом. Серед фігурантів переліку і так звані прем'єр Криму Юрій Гоценюк та очільник Севастополя Михайло Развожаєв. Схожі обмеження запровадила й Канада. В Отаві наголосили, додаткові санкції свідчать про незмінну підтримку суверенітету і територіальної цілісності України та засудження незаконної анексії Криму Росією. Авіакомпанії світу припиняють польоти до материкового Китаю. Росія частково закриває кордони з цією країною. Всесвітня організація охорони здоров'я проводить екстрене засідання, а в Китаї вже інфіковано майже 8 тисяч осіб. Уся нова інформація про поширення коронавірусу в матеріалі Тетяни Логунової. Пасажири в захисних масках чекають посадки в аеропорту Франкфурта на Майні. Найбільша авіакомпанія Німеччини «Люфтганза» сьогодні здійснює останній рейс на материковий Китай. Після цього польоти припинять приблизно до середини лютого. Я не боюся летіти, адже вірусом уражене лише місто Ухань, а не вся територія Китаю. Влада вживає всіх заходів, щоб узяти ситуацію під контроль. До Уханя вже завтра вилетить літак Бундесверу з групою медиків на борту, щоб евакуювати додому близько сотні громадян Німеччини, які живуть у китайському мегаполісі. Усіх пасажирів після прильоту відправлять на карантин. Німці планують перевірити усіх, хто повернувся з Уханя на новий коронавірус. Так само, як це зробили в Японії. Там уже евакуювали своїх громадян та провели відповідні тести. Результат виявився позитивним у 3 осіб. При цьому жодних симптомів хвороби у цих людей не було. А в Південній Кореї плани уряду відкрити карантинні центри для громадян, які прилетіли з Уханя, призвели до протестів. Місцеві заблокували під'їзди до будівель, а представників влади закидали яйцями. У мене двоє маленьких дітей. Через те, що тут будують карантинний центр, я була змушена відвести їх до батьків у інше місто. А біля берегів Італії на карантині цілий круїзний лайнер, на борту якого майже 7 тисяч людей. Сьогодні вранці у 2 пасажирів сімейної пари з Китаю різко піднялася температура і почався сильний кашель. У подружжя вже взяли аналізи на новий коронавірус. Поки не встановлять результати, усім пасажирам категорично заборонили покидати корабель. У самому ж Китаї щодня звітують про поширення вірусу.
Станом на сьогодні ми маємо інформацію про 7700 інфікованих. Майже 1500 з них у тяжкому стані. 170 людей померли. Нові цифри сьогодні обговорюють на екстреному засіданні Всесвітньої організації охорони здоров'я. Експерти мають вирішити, чи оголошувати надзвичайну ситуацію. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини німецьке бюро телеканалу «Інтер». Уханський коронавірус не оминув столиці Китаю. Нам вдалося поспілкуватися з українцями, які нині мешкають у Пекіні. Отже, що відбувається на вулицях міста? Чи панікують люди? Розповість Ірина Розова. За весь час спалаху коронавірусної інфекції в столиці Китаю зафіксовано 114 випадків зараження. 4 людини вилікували, одна померла. Дані щодо показників оновлюються погодинно. Яка ситуація в місті, поділився наш колега. Олександр 10 років живе в Пекіні, працює в українській редакції китайської медіакорпорації. В районі, де він мешкає, зафіксували 2 випадки інфікування. Всі абсолютно спокійні. Все добре. Ну, людей на вулицях немає, ще частково через те, що, ви знаєте, зараз китайський Новий рік. Сьогодні якраз останній день вихідних. Людей дуже мало, тому що влада всіх попросила без зайвої нагоди не виходити на вулицю, сидіти вдома, уникати великих скупчень людей. За словами Олександра, в Пекіні скасували новорічні ярмарки та масові заходи, а святкові вихідні продовжили на 2 дні. В понеділок усі мають вийти на роботу. Інша ситуація зі школами та дитсадками. Коли запрацюють заклади, наразі невідомо. Закрита в Пекіні і більшість ресторанів. Щодо цін на продукти, то вони майже не змінились. Продукти всі є, все є. Масок спочатку не було. Відразу всі кинулись, коли там з'явилось багато інформації, відразу всі кинулись купувати маски, все розкупили. Тобто спочатку не було, а зараз вже, в принципі, з'являється. От теж колега написав кілька годин тому, що в аптеку через дорогу завезли маски, можна піти купити. Єдине, що продають обмежену кількість одній людині. Постійно надається людям поради, що потрібно робити, нагадують, що потрібно носити маски. Одна з проблем, за словами Олександра, фейки, які поширюють у соцмережах. До речі, борються з фейками дуже активно. Кожен день публікують ЗМІ список фейків, тому що люди поширюють, і щоб саме не було паніки, тому активно з цим борються. Перше, що я згадую, було там один з перших днів, просили всіх не виходити там з 4 по 4:30 на вулиці, тому що будуть з літаків, з вертольотів обрискувати все місто якимись хімічними препаратами. В Україні на сьогодні жодного випадку захворювання на китайський коронавірус не зафіксовано. По обіді 158 наших громадян повернулися до Києва. Інші рейси з китайського міста Сан'я заплановані на завтра, а також 2 та 4 лютого. Ірина Розова, новини, телеканал «Інтер». Пожежа в гуртожитку Кам'янець-Подільського нацуніверситету імені Огієнка. Загорілося в одній з кімнат на 5-му поверсі. У димовій пасті опинилися 2 десятки студентів. Їх рятували за допомогою автодрабини. Вогонь загасили швидко, минулося без жертв. Вихоріли лише речі в одній кімнаті. Як з'ясувалося, пожежа сталася з вини однієї студентки. Дівчина заснула при незагашеній свічці. Рятувальники вже заявили, в гуртожитку не дбали про безпеку студентів. Евакуаційні виходи були закриті, а пожежні крани замкнені. А у Львові вночі спалили автомобіль журналістки Радіо Свобода Галини Терещук. Ніхто там не постраждав. Які версії розглядає поліція і чи пов'язаний інцидент із професійною діяльністю, з'ясовувала Христина Гашенко. Авто Галина Терещук припаркувала біля свого будинку. Сигналізація в машині спрацювала за кілька хвилин після опівночі. В вікно чоловік побачив, що машина горить. Вибіг на вулицю, щоб гасити машину. Я в той момент дзвонила пожежній, поліції, вони приїхали. Ми самі не могли погасити машину, вогонь був дуже великий. Ущент вигоріла передня частина машини. Жодні інші автівки, припарковані поруч, не постраждали. Машину журналістки підпалив незнайомий чоловік, так стверджують сусіди. Його встигли зняти на відео. Невідомий вказував на авто Галини Терещук. У поліції відео не показують, кажуть, триває слідство. Підозрюваного описують коротко. По відео, як видно, чоловік. Обличчя нема, це знімалося з висоти на низ. Немає опису чіткого.
Галина Терещук на радіо «Свобода» працює 20 років, розповідає, жодних скандалів чи конфліктів із знайомими чи родичами не було. Напередодні підпалу не отримувала ані погроз, ані попереджень. Я не займаюся бізнесом. Я не маю земельних питань, я не маю питань з нерухомістю і фінансових, і так далі. Я займаюся лише журналістською діяльністю. За останні 3 роки в Україні зафіксували 250 випадків застосування сили до журналістів, кажуть у Національній спілці журналістів. Серед них часті підпали майна та редакції. 1,5 місяця тому на Львівщині спалили редакцію однієї з районних газет. На жаль, практика показує, що за останні роки в Україні мода на підпали автомобілів або редакцій, редакційних приміщень, вона є, і в жодній ситуації не розкрито злочинців, які відповідно вогнем якби полюють за журналістами. Основна версія поліції – авто підпалили саме через журналістську діяльність. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення майна». Зловмиснику загрожує до 15 років ув'язнення. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер, Львів. Зоряні свідки. У Сенаті США, де тривають слухання щодо імпічменту Трампа, зав'язалася суперечка – викликати для свідчень чиновників з команди президента чи ні. Кого хочуть допитати і як спроба заробити на виданні книги підвела Джона Болтона? Дмитро Онопченко знає всі деталі. У Сенаті закулісна боротьба. Формально зараз стадія, коли і обвинувачувачі, і захист Трампа відповідають на питання. Ось тільки у кожну свою відповідь і ті, і інші вкладають аргументи. Чи варто викликати в Конгрес свідків у справі про імпічмент? Ось звинуваченню із зали передають питання. А чи можна в принципі винести вердикт? Якщо не, викликати колишнього помічника Трампа Джона Болтона і главу апарату Білого дому Міка Малвейні? Коротка відповідь – ні. Справедливого процесу не може бути без участі свідків. Якщо є питання про мотивацію президента, то необхідно викликати людину, яка з ним безпосередньо спілкувалася. Захист проти. Запевняють, якщо почати допити свідків, процес затягнеться. Просто неймовірно. Я переконаний, що це забере доволі багато часу, тому що свідків чимало. Якщо ми почнемо всіх викликати, цей судовий процес триватиме місяцями. Захист Трампа і самого Джо Байдена загрожує викликати, і його сина Хантера, і автора скарги на Трампа, з якого все почалося, хоче змусити заговорити і з'явитися в залі. Якщо ми запросимо всіх, кого хочемо, то залишимося тут надовго. І якщо республіканці зможуть завадити допитам, то фінальне рішення – виправдання Трампа. Вони зможуть винести на голосування хоч завтра і поставити крапку у всій цій історії. Але шансів мало. Але в однопартійців Трампа може просто не вистачити голосів, щоб заблокувати виклик свідків. Адже серед них багато тих, хто і досі не визначилися або вагаються. І якщо хоча б 4 сенатори-республіканці скажуть, так, свідки потрібні, то Україну чекає не фінал, а нові довгі слухання. Кого демократи хочуть бачити на допиті, так це колишнього помічника Трампа з національної безпеки Джона Болтона. І не без підстав. Після звільнення він взяв паузу, не давав інтерв'ю, не з'являвся на публіці, але виявилося, вирішив заробити. Уклав договір із великим книжковим видавництвом. І призначив гонорар – $2 мільйони за книгу мемуарів, в яких розповість все про роботу із Дональдом Трампом. Книгу мають опублікувати якраз ближче до виборів. І всі скандальні відкривання і сенсації Болтон хотів би приберегти для неї. Ну, хто буде мемуари читати, якщо він в телевізійних інтерв'ю або на допитах в Конгресі все заздалегідь розповість? Але з видавництва стався витік. З'ясувалося, що в книзі є спеціальний розділ про Україну. І там Болтон пише, що особисто Трамп начебто говорив йому, якщо не буде розслідування проти Байденів, не буде і військової допомоги Києву. Для сенаторів немає кращого приводу викликати Болтона і спробувати отримати новий компромат на Трампа. Хоч і сам президент, і офіс віце-президента слова колишнього чиновника спростували. Тож план А для республіканців – спробувати повістки для Болтона уникнути, не створювати зайвих приводів, які і без того шкодять президенту, просто винести виправдовувальний вирок. Але якщо вже зовсім уникнути допитів республіканцям не вдасться, то помстяться, викличуть всіх, кого самі автори імпічменту, демократи, не хотіли б тут бачити. І сьогодні остаточно вирішиться, чекати нових сенсацій, чи у команди Трампа вистачить сил просто завтра добитися його виправдання. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Прощавай, Велика Британія. У європейських містах влаштовують вечірки з нагоди Брекзиту. Євросоюз сьогодні офіційно завершив ратифікацію угоди про вихід Британії з ЄС. Євродепутати напередодні провели фінальне голосування зі сльозами на очах. Як проведжають британців, розкаже Олена Абрамович. Брюссель, Париж, Рим, Афіни, Мадрид. Слова прощання британцям сьогодні висловлюють сотні громадян ЄС. Ciao, arrivederci. See you in England. Au revoir. Good luck. Adios. Adios, chicos. У Брюсселі перед Європарламентом ввечері організують вечірку, а мерія міста влаштовує вечерю для британців. На головній площі гратиме англійська музика. У Франкфурті ще напередодні провели прощальний карнавал. Прощавайте на все добре, що тут поробиш. Вони хотіли піти, тож і йдуть. Попрощалися із Лондоном і в Європарламенті. Спершу провели емоційні дебати, які одних депутатів довели до сліз, а іншим дозволили востаннє порушити правила. Як от лідерові партії Брекзит британцеві Найджелу Фараджу. Він пропрацював тут 20 років і знав, що розмахувати прапором в залі заборонено. Я знаю, що ви за нами сумуватимете. Я знаю, що ви хочете заборонити наш прапор, але я помахаю вам на прощання. Будь ласка, присядьте на свої місця, приберіть свої прапори, ви покидаєте ЄС. Тож заберіть їх із собою, якщо ви йдете зараз. До побачення. Попри такі інтонації, євродепутати все ж влаштували британським колегам теплий сюрприз. Після голосування за угоду про Брекзит вони взялися за руки і усією залою заспівали традиційну шотландську прощальну пісню. Із зали голосування проєвропейські британські депутати виходили в сльозах. Це приголомшливо. Ми з різних партій, але з одного регіону. Наше майбутнє у Європі. На цьому шарфі написано єдністю різноманітті. І я не впевнений, що моя країна зараз об'єднана навколо різноманіття, на відміну від Європи. Проте шотландський парламент налаштований повернутися до ЄС. Депутати підготували звернення до Лондона – дозволити провести референдум щодо незалежності до кінця року. А ще вирішили не знімати європейський прапор з будівлі парламенту. Мовляв, відокремляться від Британії і попросяться назад до ЄС. А от британський стяг висить біля євроінституцій останній день. 31 січня, в день виходу Британії з ЄС, його знімуть. Без урочистих церемоній, проте зі звичними почестями. Повідомили в Брюсселі. І розмістять у музеї історії Європи. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Сильний вітер завалив частину стіни Трампа на кордоні із Мексикою. Недобудована секція впала на мексиканський бік. Прикордонники вже повернули зірвані вітром фрагменти, і американські будівельники встановили їх на місце. Припинення нелегальної міграції завдяки зведенню стіни на кордоні із сусідньою країною було найгучнішою передвиборчою обіцянкою Трампа. Торік, щоб обійти заборону конгресменів-демократів на виділення 6 мільярдів доларів для продовження будівництва, президент США оголосив Україні надзвичайний стан. Загалом у планах господаря Білого Дому було спорудити понад 3 тисячі кілометрів загорожі. У Стокгольмі з художньої галереї викрали скульптури Далі. Злодії розбили вікно, пробралися в приміщення і винесли десяток бронзових витворів епатажного іспанця. Загальна вартість викраденого – близько 400 тисяч доларів. Грабіжників було щонайменше двоє, їх розшукують. Виставка, присвячена творчості видатного сюрреаліста, відкрилася 18 січня. На Мадагаскарі дедалі популярнішим стає новий сорт кавових зерен. Обробляти їх допомагають кажани. Як саме, розповість Анна Філь. На схилах згаслих вулканів росте мадагаскарське золото – кавові дерева. Для місцевих це одне з основних джерел заробітку. Сьогодні ми можемо заробляти собі на життя вирощуванням кави. Раніше цей продукт не користувався особливим попитом серед місцевих, але тепер наше виробництво розширюється. Раніше тут виробляли здебільшого дешеву робусту. Згодом перейшли до зерен арабіки і преміальних сортів. Одні з найдорожчих кавових зерен продають по 200 євро за кілограм. Це 5,5 тисяч гривень. Ще більше доведеться викласти за каву з особливим інгредієнтом. Місцевий підприємець Жак Рамарла примудрився долучити до виробництва кажан.
кажанів. Вони полюбляють гризти найстигліші ягоди на кавових деревах. За словами мадагаскарських фермерів, слина рукокрилих вступає в реакцію з м'якоттю та повітрям. Завдяки цьому напій згодом набуває особливого м'якого смаку. Наступного року ми плануємо робити більше кави саме із ягід, які вже посмакували кажани. Це найстигліші і найкращі плоди. Сподіваємося, від цього якість нашого продукту покращиться. Кавові зерна Жаку постачає майже сотня місцевих фермерів. Плоди збирають і обробляють вручну. У планах експортувати каву в Азію, зокрема й ту, над якою вже попрацювали кажани. Я студент, вивчаю агрономію. Мої батьки все життя вирощували каву, тому я вирішив теж піти їхнім шляхом. Мені хотілося, щоб цей сектор в нашій країні розвивався, адже кавова культура вимагає професійного підходу. Кавовий ринок у світі наразі переповнений, тож виробники нерідко вдаються до експериментів. У Південно-Східній Азії за космічну ціну пропонують кавові зерна, які пройшли через травний тракт тварин мусангів. А в Таїланді в такий самий спосіб до виробництва зерен долучають слонів. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Схоже на крупинки золота. Американські науковці опублікували найдетальніші в історії знімки поверхні Сонця. Зробити їх вдалося завдяки надпотужному наземному телескопу, встановленому на Гаваях. Діаметр дзеркала пристрою становить 4 метри. Через нього вчені планують зробити докладний знімок корони зірки, а потім вивчити будову та створити карту поверхні космічного об'єкта. Раніше для роботи дослідникам доводилося чекати повного сонячного затемнення. Надійна покрівля, яка ще й генерує електроенергію. У селі на Харківщині дах амбулаторії виклали сонячною черепицею. Це покрівля, яка працює як сонячна батарея. Її розробив український винахідник з Миколаєва, а харківська амбулаторія першою її використала. Чи вдалося завдяки експерименту зекономити на комірному, дізнавалася Світлана Шикера. Коли в амбулаторії села Руські Тишки заходилися капітально ремонтувати покрівлю, Європейський благодійний фонд запропонував сільраді спробувати зробити її ще й енергоефективною. Не залишатися з цим було б як глупо, да? От, тим більше, що прозвучала фраза, що це буде взагалі експериментальна сонячна черепиця, так називаємо. Вперше в Україні. Так, на південному боці даху амбулаторії поклали блискучу черепицю, яка ще й працює як сонячна батарея. Енергію сонця спрямовує ось у такий інвертор. Передає повністю свою енергію, останавливає счетчик, скажімо так, і та електроенергія поступає вже всю систему амбулаторії. Ну, сьогодні, зараз, наскільки ми розуміємо, десь около 6,5 кВт. Це повністю вистачає для потреблення всього здання цієї амбулаторії. Ця сонячна черепиця – український ноу-хау. Її розробив винахідник з Миколаєва Павло Река. Представляє собою сонячну панель на 4 села і алюмінієвий профіль спеціальної форми. А дане зібрання заключається в використанні сонячних пліток в ролі кровельного покриття. От, спеціальний алюмінієвий профіль, це нам дозволяє реалізувати, з'єднання сонячної панелі в єдине кровільне покриття. В амбулаторії кажуть, покрівля надійна, не протікає. І показують електроприлади, які в сонячну погоду працюють винятково від черепиці. Два сухожирові шкафи, які можемо стерилізувати два рази в день, почти що безкоштовно, в зв'язку з новими технологіями, бойлер, який обезпечує нас теплою водою, от, стомат-установка і наші комп'ютери, світло. Кабінет фізіотерапії теж працює від сонячної енергії. Замечательно, от хорошо. Отонечка, все. За роботою свого винаходу Павло стежить дистанційно. Каже, якщо покрити такою черепицею будинок середніх розмірів, можна отримати станцію, що вироблятиме до 15 кВт-годин електроенергії. Станция 10-15 кВт, да, позволяет полностью и себя обеспечивать, и продавать по зеленому тарифу. Розробник запевняє, українська черепиця удвічі дешевша від європейських аналогів сонячних батарей. У Руських Тишках підрахували, за рік завдяки сонячній черепиці заощадять на електриці майже 100 тисяч гривень. І планують встановити ще й акумулятори, щоб користуватися сонячною електрикою увечері. Світлана Шикера, Олександр Яновський, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер.
На Прикарпатті собака прихистив крихітне цуценя, яке люди викинули в мороз на вулицю. Пес не тільки пустив маленького безхатька до своєї будки, а й став для нього справжнім опікуном. Про велике собаче серце Жанна Дочак розкаже. Як справжній господар, першим біля воріт зустрічає лабрадор Лео. Поруч чекує Джері. Цуценяті лише кілька місяців. Голодного та наляканого його знайшов пан Мирослав біля паркану свого обійстя напередодні Нового року. Хтось викинув песика на вулицю в лютий мороз. Знайшов тут воно на тротуарі, воно замерзло і там забилося в куточок. То я його забрав додому. Забрав додому, зробили йому будку. Воно два дні побуло, два дні в будці побуло. Потім я зранку вийшов, у будці його нема. Думав, що він десь втік. Цуценя відшукали в будці домашнього пса. Малий безхатько, притулившись до лабрадора, міцно спав. Лео відразу взявся опікуватися гостем. Спочатку був як тато, а тепер став як справжній друг. Перше фото, це для мене було дуже дивно, що я у вікно виглянула, бачу, Лео сидить на вулиці, а малий заліз до нього під лапки. Джері на хвилину залишає Лео і всюди слідує за ним. А ще переймає у старшого звички. Обидва полюбляють печиво. Лабрадор навіть ділиться із цуценям їжею. Вони їдять заодно, а потім вже малий доїдає свої тарілочки їжі. Лего у сім'ї Петруків з'явився 3 роки тому. Лабрадори славляться добрим та ласкавим характером. Собака тренований, тож навчають команд і меншого. Сидіть обидва, обидва сидіти, їх просити сидіти. Така поведінка лабрадора нетипова, кажуть фахівці. Припускають, у ньому міг спрацювати первісний інстинкт. Це проявляється собаки такі, як вовчі, первісні інстинкти, де собака, вони разом, наприклад, вовки, вони разом мама і батько разом виховують дітей, разом їх годують. Разом. Джері не єдиний знайде в сім'ї Петруків. Тварин в селищі підкидають доволі часто. Так, прихисток у них знайшли і ці два коти – Ася і Пуся. Цуцика родина не планує залишати в себе, то шукає для нього господарів. Жанна Дучак, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Нехай остання новина надихне вас на добрі справи сьогодні. О 20-й не пропустіть випуск подробиць, мої колеги вже працюють над ним. А я прощаюся до завтра. Гарного вам вечора.